Нелюдські катування струмом, погрози родині та психологічний тиск. Кримський татарин Азіз Ахтемов, якого окупанти викрали з власної домівки та звинуватили в диверсії на газопроводі, розповів адвокатові про пережиті тортури. Його захисникові, Ісламу Веліляєву, вдалося поговорити з бранцем в окупаційному слідчому управлінні ФСБ. Бранець підтвердив, що зафільмовані так звані зізнання ФСБівці вибивали силою. Моим подзащитным было также даны пояснения, что в отношении его применялись меры недозволенного характера, меры физического и психологического давления, которые в последующем послужили тем, скажем, основанием, тем, что он дал, я оговорил себя, дал признательные показания. Показания, которые давались ему под видео, они были даны под именно давлением. Стан Азіза та Асана очевидний з чергового псевдозізнання, опублікованому російськими окупантами. Брати Ахтемови майже не піднімають голови, затинаючись, розповідають підготовлений силовиками текст про нібито погрози від української розвідки та Меджлісу. А Асан, ледь стримуючи сльози, промовляє те, що так нещадно вибивали з нього ФСБівці. Что подумайте хорошенько, где вы сейчас, у вас у всех есть дом, семья, работа. Все хорошо. Поменяли бы вы это на то, в какой ситуации оказался я? Для Росії права людини та життя нічого не варте, каже голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. За його словами, окупанти постійно вдаються до тортур, аби бранці визнали закиди та погодились на ФСБшних адвокатів, щоб якнайшвидше покарати незгодних. К сожалению, первая жертва оккупации Крыма, Ришат Аметов, был подвергнут зверским пыткам и убит после того, как вышел с одиночным пикетом на площадь Ленина в Симферополе. О судьбе Эрвина Ибрагимова, как и остальных пропавших без вести граждан Украины в Крыму, мы до сих пор ничего не знаем. Практически каждый из задержанных граждан Украины по уголовному или административному делу в оккупированном Крыму подвергался пыткам в той или иной степени. Втім, окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов, який нещодавно відкрито погрожував усім, хто вийде на підтримку бранців, не вважає викрадених зі своїх домівок кримських татар політв'язнями. В Крыму точно нет никаких политзаключенных, есть только те, кто находится под следствием, соответственно, или осуждены по уголовным преступлениям. Поэтому никаких вариантов здесь нет. Наш президент этот вопрос закрыл, крымчане свой выбор сделали, и, поверьте, никто его не поменяет. Поэтому полная ересь, ерунда, арестовали всех правильно, то есть как бы действует все правильно. Меджлис – террористическая организация, что неоднократно доказывала на протяжении последних 7 лет. ФСБ заявили, що знають буцімто всіх причетних до так званої диверсії на газогоні в Перевальному під Симферополем. Окупанти заявили, що за цим стоїть Меджліс кримсько-татарського народу, який нібито спільно з українською розвідкою готував низку терактів на півострові. Все, мовляв, щоб спровокувати протести. Говорят, что, я имею в виду, Джемилев и его приспешники, что крымско-татарский народ тут якобы находится там в какой-то позиции особой под притеснением, а с другой стороны сами делают максимально все, чтобы ограничить возможность и доступ своего народа к ресурсам. Не своего народа, а это уже так, это просто, я думаю, что они не имеют права себя ассоциировать, то есть со всем народом без вариантов. Вибиті свідчення та вся справа про нібито диверсію за участі Меджлісу – початок нових переслідувань представницького органу. У цьому переконаний голова Меджлісу Ріфат Чубаров. ФСБ Путіна виявилися не лише старанними учнями гестапо Гітлера, НКВС Сталіна, але вони багато в чому перевершили тих катів ХХ століття. Ми сьогодні знаємо всі деталі, обставини, як вибивалися ці показання. Зрозуміло, що вибиваючи такі показання, російські окупанти намагаються далі компрометувати представницький орган корінного народу Криму, Меджліс кримсько-татарського народу, Курултай. Але це все ніяким чином не спрацює на їхні плани. Обов'язково ці кати, ті, хто здійснював ці тортури по відношенню до Асана, до Азіза, Ахтемова, вони будуть покарані. Прийде час, в цьому немає жодних сумнівів. На думку Ріфата Чубарова, окупанти використали Кримську платформу як привід для початку нового витка репресій проти кримсько-татарського народу. Він упевнений, що окупаційна влада прагне сплюндрувати саму ідею кримсько-татарських національних інституцій, але в них нічого не вийде.
Плани, вони не міняються для того, щоб розчавити, роздавити кримських татар. Каральні органи російських окупантів, вони намагаються максимально знищити те, що об'єднує кримських татар, а їх об'єднує любов до своєї батьківщини, до своєї мови, і їх максимально консолідує ті цілі, які вони обов'язково втілять на своїй землі, мати власну державну утвореність у вигляді національно-територіальної автономії. І все це максимально взаємопов'язується з національними інститутами кримських татар. Після 10 діб адміністративного арешту з ізолятора тимчасового тримання на свободу вийшов Ескандер Ахтемов, батько обвинуваченого окупантами в диверсії Азіза Ахтемова. Силовики затримали його 4 вересня біля будівлі ФСБ у Сімферополі. Туди він приїхав в пошуках сина. Замість відповіді силовики загнали Ескандера разом ще з 50 людьми в автобус і відвезли в поліцейський відділок. В ніч на 5 вересня окупаційний суд Київського району засудив його до 10 діб арешту, нібито за порушення карантинних обмежень. Сьогодні вночі термін його арешту закінчився, на волі його зустрічали близькі та друзі. Я требовал, чтобы мне сказали, где мой сын находится. 20 часов не знаю, где твой сын или твои знакомые родственники. Это они могли бы выйти, сказать, где наши, и все, ничего, никаких проблем не было. Просто на такой же машине несколько лет назад был похищен сын и племянник правозащитника Абдурашита Раджи Джапарова. До этого были похищены Ирвин Ибрагимов, до сих пор их не найдено. Імена заарештованих кримсько-татарських активістів не раз звучатимуть на сесії ООН в Женеві. Там розпочала роботу 48-ма сесія Ради ООН з прав людини, під час якої заплановано обговорення ситуації в окупованому Криму. Зокрема, Україна має намір привернути увагу до обшуків, затримань та арештів кримсько-татарських активістів, які відбулися в окупованому Криму 3 та 4 вересня. Протягом 4 тижнів делегати розглянуть понад 90 доповідей, підготовлених Верховним комісаром ООН з прав людини, Генеральним секретарем ООН, правозахисними механізмами ООН, що стосуються як окремих тем в області прав людини, так і ситуації в певних країнах. Серед іншого, зазначила в МЗС України, буде обговорюватися доповідь управління Верховного комісара про становище в галузі прав людини в Україні. Будуть засуджуватися грубі порушення російською окупаційною адміністрацією прав людини на тимчасово окупованих територіях України, в тому числі факти незаконних обшуків, затримань, арештів та інших противоправних дій Росії проти українських громадян. Імена Ільдара Одаманова, Азіза Ахтемова, Асана Ахтемова, Шевкета Усіїнова, Нарімана Джеляла та інших бранців Кремля будуть неодноразово звучатиме в залі засідань із закликом до їх негайного звільнення. Так звані свідки не прийшли, а речові докази загубилися. Окупаційний міський суд Армянська в 40-й розглядав справу проти лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. За словами адвоката Миколи Полозова, захист хотів допитати Сергія Абісова, який навесні 14-го очолював окупаційний МВС Криму, та російського прикордонника Коновалова. Втім, на засідання вони не з'явилися і навіть невідомо, чи отримали вони запрошення. Також не вдалося оглянути так звані речові докази, зокрема карабін та набої. Раніше рішенням Краснодарського суду зброю, яка проходила у справі сина Мустафи Джемілєва Хайсера, передали на зберігання до окупаційного МВС Криму, каже Полозов. Але доля так званих доказів невідома. На текущий момент можно констатировать, что российские власти потеряли карабин Симонова, самозарядный, нарезной, 4 патрона к нему и гильзу. Было принято решение, что суд направит запросы как в Краснодарский краевой суд, с целью выяснить, передавали ли они или не передавали вещественные доказательства на хранение в МВД по Республике Крым, так и в МВД по Республике Крым, а также в Следственный комитет, Главное следственное управление Следственного комитета по Республике Крым и городу Севастополю, новых запросов с целью выяснить судьбу и местонахождение данных вещественных доказательств.
У квітні минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва у недбалому зберіганні вогнепальної зброї, незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів, а також у так званому незаконному перетині держкордону Росії. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонщини. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили. Причетного до окупації Криму Олександра Франчетті закрили у празькій в'язниці Панкратс. Так вирішив міський суд чеської столиці, оскільки існує ймовірність його втечі з країни. За ґратами він очікуватиме остаточного рішення щодо екстрадиції до України за запитом Офісу Генпрокурора. Росіянину Франчетті інкримінують участь в незаконних збройних формуваннях, бо за кілька днів до окупації Криму Росією він заснував угрупування «Північний вітер». Підпорядковані йому бойовики чинили терор проти незгодних з окупацією. Безчинства Франчетті узгоджував з російським військовим командуванням і навіть нагороджений так званою медаллю за повернення Криму. Своє затримання та можливу екстрадицію до України Франчетті назвав початком фашизму в Чехії, а російське МЗС викликало посла Чехії в Москві. До рук українських правоохоронців росіянин може потрапити за кілька місяців, повідомляє чеське радіо. Відкоркувала пляшку вина 18 століття за $100 000. Прокуратура Криму змінила підозру окупаційному меру Ялти, а донедавна керівниці вінзаводу Масандра Янині Павленко. Її підозрюють у грабунку національних цінностей. У 2016 році Павленко частувала російського президента Путіна та екс-прем'єра Італії Берлусконі Хересом де ла Фронтера врожаю 1775 року. Вартість однієї пляшки оцінюють у $100 000, але відповідно до законів України це вино є набутком, що має історичну та наукову значущість для нашої країни. Таким чином, генеральна директорка Масандри підозрюється у вчиненні воєнного злочину, що полягає у розграбуванні національних цінностей на окупованій території АР Крим та міста Севастополя. Нагадаємо, що у січні 2016 року вказаній громадянці України було повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Досудове розслідування здійснюється ГУ СБУ в АР Крим. Український воїн дістав вогнепальне уламкове поранення поблизу Пісків, що на околиці окупованого Донецька. Про це повідомили у штабі Об'єднаних сил. Нині боєць у шпиталі в задовільному стані. Крім того, російські окупанти обстріляли Шуми на Донеччині з заборонених 120-мм мінометів та ствольної артилерії. А поблизу Нью-Йорка застосували противотанкові гранатомети. На обстріли противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Станом на 7 годину ранку 15 вересня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Керемнин Ярли Музикаси – місцева музика Криму. Відомий кримсько-татарський композитор та музикант Джеміль Каріков випустив хрестоматію кримсько-татарської музики. Над книгою він працював більше 7 років. Фольклор кримсько-татарського народу почав збирати ще в 80-ті роки минулого століття, коли працював керівником кримсько-татарського ансамблю «Хайтарма» депортації. Після повернення до Криму заснував ансамбль традиційної кримсько-татарської музики «Макам». На телеканалі АТР він вів програму «Єрла Сази» «Грай мій саз», яка полюбилася глядачам. Каріков з музикантами виконував забуті мелодії кримсько-татарського народу. Книга складається з 16 глав та 900 сторінок. У ній представлено різноманіття музики корінного народу Криму. Образцы музыки ханского периода, это конец 16-го, начало 17 века, ну и так далее. Затем духовные песнопения, иляхи, образцы театральной музыки, отрывки из крымских дистанов, песни, инструментальная музыка свадебного обряда, маневер, чинлар. Инструментальная музыка представлена, танцевальная музыка представлена такими жанрами, как аграва, посвящен, значит, песням, которые возникли в депортации, и песням популярным в наших диаспорах в Румынии, в Турции. Вы знаете, к большому сожалению, мы очень много потеряли в связи с известными историческими событиями. Я должен сказать, что у нас выпали не просто отдельные номера, у нас выпали целые жанры крымско-татарской музыки. И вот в этом сборнике, например, представлен такой жанр, как сасси маисы. Мало кто из крымско-татарских музыкантов сейчас знает, что это такое.
Кримськотатарські борці з фестивалю боротьби, який відбувся у Румунії, привезли 6 медалей – 4 срібні та 2 бронзові. Там в рамках фестивалю відбулись змагання з узбецького та казанського курашу та Кубок світу з казахської боротьби. На фестиваль з'їхалися борці більш ніж з 50 країн світу. Крим представили 10 борців. Вони на фестивалі показали особливості кримсько-татарської національної боротьби на поясах. В майбутньому кримсько-татарська боротьба так само може стати частиною фестивалю. В казахській боротьбі у вазі 60 кілограмів Алім Дейна і Інан Сеферов у вазі 90 кілограмів завоювали срібло. Азім Халілов у вазі 66 кілограмів і Юб Хурдаде в категорії до 74 кілограмів стали третіми. У казанської боротьбі Азім Халілов завоював срібло, а Юб Хурдаде – другу бронзу. Хорошо. И предупреждение. Отлично. Все. Ай, ну. Мы представляли там нашу национальную борьбу «Куреш». Везде, получается, в перерыве между официальными соревнованиями представили ее, показали. И надеемся, что в следующем году нам уже удастся и Куреш включить, наш Куреш национальный, кримско-татарский, включить в этот фестиваль борьбы и провести такой, мы думаем, Кубок мира по нашей национальной борьбе. В Румынии, я думаю, если нам помогут наши соотечественники, которые там проживают, в следующем году, если получится подготовиться и вывести команду еще в большем составе, я думаю, мы привезем уже и золотые медали, иншаллах. Об'єднані Арабські Емірати починають агресивні перемовини, щоб врятувати економіку від спаду і відбити тиск торгової конкуренції з боку Саудівської Аравії. Влада планує зміцнювати різнобічні зв'язки з 8 великими економіками. Серед них Індія, Великобританія, Туреччина та Південна Корея. Ми дійсно сподіваємося, що перші переговори будуть завершені в період від 6 місяців до року. Так що ми говоримо про дуже агресивну, швидку роботу та швидкі переговори. Плануються двосторонні угоди з питань торгівлі, прямих іноземних інвестицій і в галузі туризму. Серед інших країн, з якими хочуть співпрацювати ОАЄ, Ефіопія, Індонезія, Ізраїль та Кенія. При цьому уряд також прагне налагодити напружені відносини з Туреччиною та сусіднім Катаром. Тривають перемовини з Сполученими Штатами. ОАЄ сподіваються, що зможуть досягти скорочення мит на експорт до Америки своїх алюмінію та сталі.